Що я зв'язала цього тижня, що планувала, що розпочала та не завершила. А ще покажу один день нашої в'язальної спільноти тут у Словаччині, нашої такої ком'юніті в'язальної під назвою «Січес Бічес». Разом підемо зі мною і подивитись, як у нас проходять такі вечори. Дівчата підготували для мене подарунок до мого дня народження. Також вам про це все розкажу. Вітаю! Мене звати Марина Осіпова, і ви на моєму каналі В'язальна майстерня. Останній тиждень кожного місяця у нас у в'язальниць проходить під таким девізом: тиждень визволення спиць та гачків від недов'язу. Це спільний проєкт, який організувала Олена Буганова. Посилання на організаторку та інших учасниць ви знайдете в описі під цим відео. Переходьте, підтримуйте дівчат, переходьте за хештегом або можете перейти безпосередньо до дівчат, підписуйтесь на них, ставте вподобайки та коментуйте, якщо вам хтось із них сподобався. І розпочну я того, що 1 березня стартував мій спільний проєкт під назвою «Моя в'язанка». Дівчата вже долучаються, вже діляться своїми готовими роботами, хтось розпочинає, в них вже вийшли перші відеозвіти, перші відеовступи до цього проєкту. Вони показують, ми надихаємось. Тож, якщо у вас є в'язана вишиванка, в'язанка, долучайтесь до нашого проєкту. Запрошення ви можете знайти, побачити в попередньому відео, або я залишу тут у посиланні. Я ще не робила відеовступу. У відео хочу розказати про вже готову мою вишиванку, в'язанку, а також покажу, яку я розпочала. І там залишилися останні такі штрихи, але не знаю, як зробити, але я вам все це покажу в наступному відео, тож чекайте. І якщо вам цікавий такий формат, підтримайте мене, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар під цим відео. Головним завданням цього тижня в мене було завершити одну роботу, яку я розпочала ще 18 лютого. Це в'язаний кардиган гачко. Це таке спеціальне замовлення одних моїх замовників, які вив'язують з місцевої вовни овечої різні вироби. І вони попросили, запропонували мені зв'язати такий кардиган. І як я його в'язала, скільки залишилось, і чи дов'язала. Я його в'язала довго. І наступне підключення я буду показувати. І поки я показую вам це відео, напишіть в коментарях, як ви думаєте, за скільки годин можна зв'язати такий кардиган? І за скільки б годин зв'язали би ви самі? Дуже цікава ваша думка. Всім привіт! На календарі 26 лютого, і сьогодні розпочинається тиждень визволення спиць та гачків. І ось я тут на підлозі, на килимку, повзаю, і хочу вам показати, який завершальний процес мені залишиться на цей тиждень. І як ви бачите, це не достає один рукавчик. І тому цей тиждень буде присвячений саме тому, щоб відв'язати цей рукав, такий самий, і пришити, і буде в мене вже готова робота. І я сподіваюся, вона таки буде. А поки я вам покажу візерунки, які я тут використовувала. Ця модель була спеціально придумана моїми замовниками. Вони виготовляють речі з вовни овець словацького походження. Тобто тут все натуральне, все природнє. І ось давайте подивимось, як тут всередині. Бачите, ось. А рукав тут прямий, але ви бачите, трішки йде кльош, тому що це залежить від візерунків, тут трішки стягнуте, тут розширене, хоча я намагалася, щоб вони були рівні, але воно так само і вийшло.
Тут у проймі підрізи зробила. Відрізний такий рівний рукавчик. Плече тут шите. І ось тут ще покажу шовчик. Можна було рукав зв'язати по колу, щоб не було швів. Але б тоді структура візерунку б змінилася. І відрізнялася від того, як на пілочках і на спинці. Так, і ще в мене буде один проєкт такий. Ось в мене ще є одна натуральна пряжа. Це вже льон. І з неї тут визволяти я буду тільки машину. Як ви розумієте, це буде швиденько проходити. За тиждень, я думаю, що я встигну. В мене є замовлення. І тому з цієї пряжі, ось вона тут добре видно, я буду в'язати два кардигани. Було замовлення. Це для Губані, а це для Саша Сі. І вже в наступних підключеннях я буду показувати, як я в'яжу. І покажу готовий вироб. Готові вироби навіть. Тому до нових зустрічей в наступних підключеннях. Всім привіт! Ми біля машини і сьогодні я вам хочу показати, що моя машина трішки виснажилася. Чому? Тому що в'язала я адаптивні шкарпетки для поранених бійців і використовувала таку пряжу з мохером. І тут, якщо подивитися ближче, дуже-дуже багато цього ворсу, пуху. І мені, моя знайома, дуже добра подруга Саша, вона мені порекомендувала ось такий набір. Я хочу з вами поділитися, що тут входить. Тут входить такий спрей, зараз я достану, і входить масло, щіточка. І зараз разом з вами я хочу спробувати, як він працює. Я зараз дістану з цієї коробки, дивіться, тут є ще така щітка спеціальна і так, і так. І для чого цей спрей? Я ось так покажу, щоб було видно, я сподіваюся, видно. Тож, це можна використовувати при очищенні таких засобів, таких машин. А також, дивіться, на спреї що вказано. Це газ, спрей. І її можна використовувати, ось тут ця інструкція написана, описано на англійській, німецькій та польській мові. І дивіться, можна очищувати як клавіатуру. Можна фотоапарати, а також для швейних машин та в'язальних. Тож, разом з вами зараз я ще не пробувала, разом з вами все це зробимо. Тож, відкриваю. Я інструкцію вже прочитала, треба надіти ось цей. І почекайте, як його надівати? Ні, тут немає. Можливо, це якщо використати. Так, почекайте, я читала. Ні, має бути такий носик, бачите? Хоча я так можу. Ой! Дивіться, нічого не треба. Ага, там іде трішки масла, олійки. І зараз я це повидуваю разом з вами, подивіться. Але, ні, бачу, що там є, тож використовую цю щіточку. Угу, ось воно як. Бачите, але основне мені треба каретку очистити. Я її зніму. Бачите, ось так виглядає всередині спідній такий варіант. І зараз я заміню руки. І прямо на очах, на ваших, так? Ага, повидуваю.
можу сказати, запаху немає, але бачите, такий налітік, трішки залишається, але він сходить. Угу, бачу, як прям на очах сходить. І що треба ще відкрити? Це, звісно, не на весу робиться якомусь такому. Ага, дивіться, все висходить. Тож, якщо ви знайдете такий засіб, рекомендуємо. Дивіться, у мене такий гачок, і я тут бачу нитка. Я вам розверну, дивіться. Це все треба очищувати. Добре, це трішки при інших обставинах, так, щоб не на весу. Але принцип зрозумілий, так? Зараз я піду за стол і це все подістаю, тому що це не має бути. Бачите? Бачите, я бачу, ви не бачите. Ось так. Звісно, треба це плече або мост, що його називають, міст з'єднувальний для однофантурної машини. Також я знімаю. Добре. Ззаду кладу і хочу вам показати, як там всередині. Якщо видно, думаю, видно, тому що я так камеру направила. І буду зараз вичищати, щоб моя машинка працювала добре, і їй було спокійно, і мені, як майстрині. Тож, ось такі новини на сьогодні. Зазвичай, коли я вив'язую якийсь виріб, я пишу початок, це дата, коли я розпочала день та місяць, та кінець. І приблизно я вже знаю, скільки мені днів піде на той чи інший виріб. Але на прохання моїх замовників цього разу я записувала, коли я розпочинала в'язати кардиган, коли я завершувала його в'язати, і прямо собі в зошиті записувала похвилинно, по годину, скільки вийде. От цікаво, зійшлися ваші здогадки з тими з кінечним результатом, який я вив'язала. Та в'язала я 65 годин. Цікаво потім почитати ваші здогадки, співпали чи ні. Ця ситуація навела мене на думку, що більшість в'язальниць, серед яких і я була, недооцінюють свою роботу. Чому? Тому що ми зазвичай в'яжемо, коли в нас є хвилинка. Кажу про ми, тому що багато знайома з в'язальницями, так само, як і з моїми випускницями, ученицями. То я знаю, що, наприклад, так само, як і я, коли комусь телефоную, я можу під розмову просто сидіти вив'язувати, якщо це не на машині, щоб не шумно було. Або я зшиваю деталі, або я обв'язую, або я в'яжу готову якусь роботу. Тому ми зазвичай недооцінюємо нашу роботу, на жаль. Але тепер, завдяки цій ситуації, я буду записувати по годину, по хвилину, скільки мені необхідно для виготовлення, того чи іншого виробу, щоб розуміти собі вартість цього виробу і щоб недооцінювати свій час, який я витратила на в'язання кардигану чи топу. Тож маю такий досвід записувати всю свою роботу на папер. Або це може бути в нотатках в телефоні, то це вже, в принципі, не має значення. Тобто я буду фіксувати свій витрачений час на роботу своїх в'язаних виробів. І цього тижня в мене було замовлення на 2 кардигани, зв'язаних із льняної пряжі. Це замовлення від бренду Саша Сі. Це було 2 кардигани на затин. І коли я почала в'язати перший кардиган, плани трішки змінилися, і замовниця попросила до кардигану ще вив'язати топ. Тобто мої плани посунулися, і спочатку зв'язала топ, і
Тобто спочатку я зв'язала кардиган, потім топ і потім вже наступний кардиган. І таким чином трішки мене зміни пройшли. Я не можу планувати наперед, і я вже знаю, що має бути така гнучка в цій ситуації, що якщо щось замовнику не сподобалося, або переробити, або доробити, і маю якось підстраюватись. І далі я покажу, який саме кардиган і топ я зв'язала, і кардиган, який залишиться вже на цей тиждень, я його вже завершу, і замовниця може почекати. Ось мій кардиган і топ. Під ним зараз я покажу ближче кардиган, а потім покажу вже топ. У нас дощить, в домі дуже темно, тому я вирішила вийти сюди на підвір'ячко і показати. Ось так виглядає ззаду зав'язка, а тут назад. І вже зараз піду відносити замовниці Саші. Планувала в'язати два кардигани, але плани змінилися і замовниця вирішила топ і кардиган такий. Але другий кардиган ще буду зараз на машині ще в'яжеться. Ось так виглядає топ. Лаконічний, простий, цельон, так само як і кардиган. Тож пішла я, дівчатка. А це вигляд другого кардигану. А так виглядає рукав, вже відв'язаний, але не відпарений. І я вам покажу, як можна змінити рукав за допомогою праски. За допомогою пару від праски я проходжусь і формую силует рукава. І ось кардиган готовий. І або сьогодні, або завтра я вже віднесу замовникам, щоб вони його побачили і забрали. Так, дивіться, ось один рукавчик, тут інший. Знімаю на весу, тому буду показувати однією рукою. Думаю, що якщо на столі розкласти, не так буде видно. І трішки далі відійду, бачите, як він іде тут. Підборд. Ось тут у нас такі. Тут у нас такі візерунки. І ось так виглядає по спинці. І зараз я його можу на себе приміряти, вже коли ви побачите на людину, це зовсім інша справа. І ось цей кардиган. Зараз я його приміряю. Ось так він виглядає. Хочеться так зробити, знаєте, раз і пропасти, як роблять такі маги. Маги, такі маги. Подивіться, як він виглядає на мені. Трішки мікрофон я переключу. Переставлю ось тут. Бачите, не довгий рукав по лікоть. Позаду, але мої руки менші за стандартні, тому він нижчий. І ось такий кардиган готов. Ще покручусь. Крім того, я підсумую, скільки пряжі я відв'язала на початку цього року в метрах. Та в грамах. Як ви знаєте, я собі так вирішила, що буду кожного місяця робити такий підсумок, скільки ж пряжі я відв'язала, щоб наприкінці року підрахувати, скільки взагалом за рік можна вив'язати в грамах, то вже буде в кілограмах та в метражі. Всім привіт! Сьогодні четвер, і ми з вами
разом зі мною прямуємо до нашої в'язальної зустрічі Stitches Beaches. Ось так мій проход і ось так виглядає вигляд моє місто, де я зараз перебуваю. І йдемо туди вниз і ось до те якраз вежі навпроти, і там є кав'ярня, і там ми збираємось. Тож, ходімо. Ось ця вежа. І ось ця драбинка. Драбинка сходинки. І ось там вже така вежечка. І ось так прямуємо. Там були сходинки. Вийшла і ось туди йдемо. Тут ми бачимо наш прапор, дівчата повісили. І ось кав'ярня. І перебігаємо дорогу і прямуємо. Ще немає нікого, але за кілька годин буде. Ага, дівчата вже прийшли, тут дітвора, а тут ми з Евкою розраховуємо для неї светрик. Зараз ми сидимо, підраховуємо, поки діти не в умові. Зараз трішки їх підманули. Не підманули, а так забавили какавкою. І вони поки тут будуть. А ми з нею будемо розраховувати потім в'язати. Так, Зузаночка, укаж просім. Може вас трошки рушить? Вирішу. Виділа, що є то соціальні сіті, є то світер. А тут мати навод. Ано. Пінка на чо навод? Мам навод, що принесе нагода. Ну так бачите, вже зібралися дівчата, хлопці. А ми розраховуємо далі. З Евкою просиділи весь вечір, і я потім тільки зрозуміла, що вже всі розійшлися, я не встигла добре поспілкуватися, але вони мали план, вони спеціально мене відволікли, щоб я мала нагоду поспілкуватися та розрахувати светр з Евкою, а вони тим часом здумали не дещо цікаве. Вони готували для мене подарунок, бо цієї неділі я мала день народження. Цей подарунок я вам покажу. А ще я хочу вам показати той самий подарунок. Це, як ви вже бачили, це кардиган. Він саме зараз вісить біля мене і він вісить на моєму подарунку. Це такий величезний штатив, що я можу знімати на горизонтальній поверхні, і в мене не буде падати ні телефон, ні відеокамера. В моїх планах знімати відеомайстер-класи по в'язанні на в'язальній машині, тому що в чатах і в особистих, і в коментарях під моїми відео пишуть, що побільше відео по в'язанні саме на машині, саме для початківців, тому що дівчатам цікава ця тема. Тож, дівчата, майстрині, чекайте, невдовзі я вже маю всі приладдя, такі інструменти, які допоможуть здійснити цей мій план. І це мені дуже буде приємно, і я сподіваюся, вам також це буде дуже пізнавально, цікаво, і на майбутнє ви зможете вив'язувати шикарні, прекрасні речі на в'язальній машині. Мій підсумок за січень-лютий – це 4 кілограми, 766 грамів я відв'язала пряжі та 27 тисяч 106 метрів. Ну, ось так пройшов мій тиждень. І я вам дякую за увагу. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть в коментарях, що саме вам було цікаво і що би ще хотіли дізнатися у наступних відео. А також запрошую
підписатися на канал В'язальна майстерня, який я веду. Це надає нашій українській в'язальній спільноті, нашій українській в'язальній платформі підніматися вгору. А в рекомендаціях на YouTube тим самим ви підтримуєте український контент. Тож дякую і до наступних зустрічей. З вами була Марина Осіпова на каналі В'язальна майстерня.